Охоронці, рятувальники, прикордонники та інші спецслужби України з'їхалися до Львова із усіх куточків нашої держави, аби помірятися силою. Понад 100 спортсменів взяли участь у чемпіонаті із гирьового спорту за програмою комплексних змагань «Динаміада-2018». В останніх секундах нацгвардійцю Ярославу таки вдається зробити 128-й поштовх 32-кілограмових гирь. Втім, своїм результатом військовослужбовець незадоволений, бо каже, за 10 хвилин може виконати більшу кількість ривків. Та й напередодні змагань спортсмен ще й занедужав. 128 раз. Ну так, можна було більше, але втома вдалася зникнути. Сьогодні тут підіймають залізо ті, хто в повсякденному житті стоять на охороні закону і державного кордону. Щодня ці люди в формі працюють на спільний результат. Та зараз тут кожен сам за себе. Показати, на що здатен, приїхав із Закарпаття і прикордонник Максим. Хоч поки продемонстрував не найкращий результат – 105 ривків. Запевняє, це не межа його сил. Я ще на другій праві вивожусь по повній і там побачимо, хто буде кращий. Я до останнього провожу боротьбу до останньої секунди, доти, поки не буде суддею об'явлено закінчення. До останніх секунд обіцяє боротися і вся команда Максима. З усіх куточків України на ці змагання приїхали 7 найсильніших гирьовиків-прикордонників. Тренер зізнається, що, незважаючи на сильних суперників, його підлеглі мають чим здивувати. Звичайно, час для тренування знайти нелегко, але люди мають бажання, в першу чергу, це свої особисті бажання, оскільки основна форма фізичної підготовки – це самопідготовка. Люди, які служать в прикордонних загонах, вони знаходять час і фактично свій вільний від служби час проводять в спортивному залі. Щоб визначити, хто ж з них у вільний від служби час найкраще дружить з гирями, до Львова з'їхались представники усіх силових структур України. Впродовж 2 днів спортсмени тягатимуть залізо, аби повернутися додому із заповітною перемогою. Наразі приймають змагань 5 команд цих відомств. Це Національна гвардія України – збірна команда, Державної прикордонної служби – збірна команда, Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Уперше приймає збірна команда Національного антикорупційного бюро України, а також Управління державної охорони України. Одночасно з дорослими силовиками-спортсменами гирі підіймають і курсанти. А переможці Динаміади уже через 3 тижні знову мірятимуться силами за Кубок України. Давид Берішвілі, Юлія Янішевська, Юрій Кість. Правда тут.